Журналіст – одна із найважливіших на сьогодні професій. Саме вони показують правду, яка за тисячі кілометрів від нас. Цей випуск Visit Ukraine ми присвячуємо військовим журналістам в Україні. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Це фото української журналістки та документалістки Юлії Кочетової на Євромайдані у 2014 році. Тоді дівчина після невеликої перерви повертається у фотожурналістику та одразу шукає бронежилети, аби поїхати до окупованого Криму як представниця преси. Її світлини з Майдану та Криму публікували провідні новинні журнали світу, серед яких The Guardian та BBC News. Сьогодні Юлія продовжує свою справу і фіксує сучасні реалії війни. На світлинах фотографині можна побачити як сміливих українських захисників, так і тих, кого вони захищають. Робота Євгена Малолєтки з облоги Маріуполя шокувала весь світ. Фото вагітної жінки на ношах було зроблено після авіаудару по маріупольському пологовому будинку. Згодом саме через цю світлину Євген став одним із переможців премії World Press Photo 2023. Малолєтко був у окупованому Маріуполі як представник американського видання Associated Press та фіксував жорстокість росіян проти звичайних людей. За це фотографа разом з його колегою Мстиславом Черновим цього року було нагороджено Пуліцерівською премією. До цього він знімав як на Донбасі, так і під час Євромайдану. Сьогодні його роботи часто використовують українські ЗМІ та навіть президент України, а сам фотограф завжди залишається у вирі подій, закарбовуючи ключові та тяжкі моменти сучасної України. Фото жінки, що рятує собак з Ірпеня, закарбувалось в пам'яті багатьох людей. Цей кадр зробив американський журналіст Крістофер Окіконе. На фото зображена зооактивістка Настя Тиха на Ірпінському мосту. Зображення стало таким популярним, що в Києві навіть зробили такий мурал. Крістофер проживає в Україні з 2014 року. Відтоді почав фотографувати події російсько-української війни. Крім цього, його цікавлять і соціальні теми, наприклад, життя людей з інвалідністю та права людей у притулках й інтернатах. Пара фотографів, що перейшла від романтичних фото до знімання жахливих наслідків війни – Влада та Костянтин Ліберови. Кладовище снарядів в Харкові, історія добровольця Андрія та його дівчини Ірини, українські сміливі воїни – все це потрапляє в об'єктив до Ліберових. Сама ж пара не планувала бути фотожурналістами. Під час однієї з волонтерських поїздок подружжя взяло з собою фотоапарат та зробила кадри прощання сімей, яких роз'єднує війна. Тепер же вони їздять у гарячі точки, місця катастроф та закарбовують ці моменти, аби показати правду всьому світу. А так українці на Дніпропетровщині збирали цьогорічний урожай в умовах обстрілів. Зафіксував це один з найдосвідченіших українських репортерів Єфрем Лукацький. 66-річний журналіст був у гарячих точках Чечні, Афганістану, Іраку та навіть при затриманні Саддама Хусейна. Сьогодні ж він фотографує війну у своїй рідній країні. В інтерв'ю зізнається, що робити світлини на цій війні набагато важче. Також саме Лукацький зробив фото внесення державного прапора до Верховної Ради України під час проголошення незалежності. Того дня робив фото лише пан Євген. Нагадуємо, що всім іноземним громадянам для в'їзду в Україну варто мати страховий поліс з покриттям ризиків епідемії та воєнних ризиків. Замовляйте надійне страхування онлайн на порталі Visit Ukraine Today. На всі питання щодо в'їзду в Україну відповість цілодобова гаряча лінія. Ця війна стала найбільш задокументованою за весь час існування людства. Завдяки фотожурналістам ми на власні очі можемо побачити правду і закарбувати злочини Росії проти України. Дякуємо фотокореспондентам за позицію та сміливість, яку вони проявляють. Пишіть в коментарях, який кадр вразив вас найбільше. До зустрічі у наступному випуску Visit Ukraine.